Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, ми підтримуємо безумовно цю ратифікацію. Я хочу поділитися з вами історією, дуже важливою, про Ізраїль. На днях я зустрівся з мером міста Маале-Адумім Бенні Кашріелем і його заступником Борисом Гройсманом. І мене просто вразила історія, як вони створили в своєму місті економічне диво. І як цього мера вже 24 роки обирають на цю посаду. А зробив він це таким чином. Коли він прийшов, він подивився, якими мають бути його пріоритети. І він обрав пріоритетом промисловість. І створив в місті індустріальний парк, який сьогодні є номер один за розмірами в Ізраїлі. А знаєте, чому це цікаво? А тому що населення цього містечка лише 42 тисячі людей. Тому що знаходиться на західному березі ріки Йордан, там, де спірна територія, там, де немає спокою. Показова ця історія, тому що середня заробітна платня там 2200 доларів США, а в сусідній Палестині 200 доларів. І тисячі палестинців приїжджають працювати в цей ізраїльський індустріальний парк. І вони там заробляють. 25% населення – вихідці з наших з вами країн і сусідніх країн. Сьогодні це місто скеровує 42% свого бюджету на освіту. Вони практично не залежать від центрального бюджету. А починали вони з нуля, починали вони з нічого. Тому я хочу сказати, що оце є аргумент всім тим, хто каже, що покажіть, де країна в умовах тероризму, в умовах військової загрози може розвиватися. Так от спитайте цього мера, як може розвиватися. І згадаймо з вами, що Ізраїль з 19 травня 48-го року, з 4-го дня свого народження, живе в режимі надзвичайного стану, який продовжується кнесетом кожні півроку. Тому, як каже мер Маале-Адумім Бенні Кашріель, все починається з віри. Тому я закликаю вас до віри в промислове інноваційне майбутнє України і в прийняття відповідних законопроєктів у Верховній Раді. Дякую. Дякую.